До самої підлоги можна. Бачите? І потім, коли жінка вже і піднімається, щоб було удобно лікарю дивитися. Там пульпоскопчик, лампа присвічується, так? Потім оця фіксована у нас половинка, ця відхиляється в сторону, для того, щоб люди, які на крісло коляски, могли їх переставляти. Так розповідає про новий гінекологічний кабінет для жінок з інвалідністю акушер-гінеколог обласного перинатального центру Роза Білик. Каже, кабінет відкритий для будь-яких жінок, не лише з інвалідністю. Переміщуючись в нове місто, це стрес і дуже багато різних питань ти вирішуєш. І знайти свого лікаря, особливо там гінеколога, це складно. Ти не знаєш, як записатися, обмежені в фінансах, не можеш піти в приватну клініку. Тому мені здається, що це дуже класно і дуже актуально для саме жінок ВПО. Коли ти знаєш місце, коли ти можеш прийти у будь-який момент, перевіритися, це є безкоштовно. Гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу вартістю 250 тисяч гривень допоможе медикам надавати послуги за міжнародними стандартами, каже координаторка проєкту по відкриттю гінекологічних кабінетів у Хмельницькій області Тетяна Баєва. Проєкт реалізується за підтримки Фонду народонаселення ООН і Міністерства закордонних справ Данії. А взагалі основний партнер в Україні – це Український жіночий фонд. По Україні буде відкрито 20 таких кабінетів, і 3 з них буде відкрито в Хмельницькій області. 2 кабінети буде в місті Хмельницькому. Сьогодні ми відкриваємо кабінет в обласному перинатальному центрі. 30 травня заплановане відкриття такого кабінету в Хмельницькій міській лікарні, а завтра такий кабінет буде відкритий в перинатальному центрі міста Кам'янця-Подільського. Поява нового кабінету спростить та зробить комфортнішим прийом в обласному перинатальному центрі. Зручність, комфортність для пацієнтки, можливість не відчувати якихось багатьох незручностей. Дуже добре, що на сьогоднішній день ми маємо можливість провести якісний огляд, надати якісну допомогу в цьому кабінеті. Це і жінки будуть з обмеженими якимись можливостями фізичними, це і жінки, які і тимчасово переміщені особи. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, Суспільні новини, Хмельницький.